В Центральному районному суді відбулось перше засідання у справі Олександр Сенкевич проти Миколаївської міської ради. Колишній міський голова, якому депутати оголосили недовіру, намагається повернутися на свою посаду. Справа потрапила до судді Олександра Чулупа. Позов Олександр Сенкевич подав майже одразу після оголошення йому імпічменту. Нагадаємо, це сталося 5 жовтня. Однак, на його думку, справу почали затягувати, тож він заявив клопотання про заміну судді. Заяву ми подали в середині жовтня. Пройшло вже 2,5 місяця, це не розглядається. Тобто ми не можемо йти і на перевибори, бо допоки справа не буде розглянута, нові вибори не можуть бути призначені. Якщо ми не можемо чекати роками, поки буде розглядатися наша справа, ми заявили про відвід судді. Під час судового засідання з'ясували, що клопотання про відведення судді подала і протилежна сторона. Тільки причина інша. Представники міської ради говорять, щоб перестрахуватись, аби не було конфлікту інтересів. Тому що Чулуп Олександру Степановичу в лютому місяці цього року рішенням виконкому було надано спеціальний орден на користування квартирою. Тож суддя Олександр Чулуп вийшов до нарадчої кімнати, де понад 2 години обдумував рішення. Обидва клопотання задовільнив. Тепер і позивач, і відповідач чекатимуть, кого суди Центрального райсуду буде обрано для розгляду цієї справи. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.